Так, добрий день громада України. Добрий ранок. Якраз виїжджаю в Оловець і Хочу сказати пару слів щодо тих. От продивився вчора я різні коментарі, там, різні заяви. Ну от Євросила заявила, хлопці заявили з Євросило, що це часткова перемога. Я просто скажу свою думку. Там, Нікому нічого я не говорю, раз вони так рахують. Це їхнє право, їхнє діло. Але я вам скажу свою думку. Це не часткова перемога. Це наш програш. Це знову нас нагнули. А ми промовчали далі. Це перемога Петі. Це перемога Петі до виборів, тому що я так зрозумів, ці акції, вся боротьба, за яку. Так сильно боролися за доступне розмитнення до президентських виборів, пропали із сторони Євросили. Мені дуже обідно, але ну, раз так, значить так. Ми як громадська організація «Доса Закарпаття таких обіцянок нікому не давали. І тому ми будемо далі воювати, ми будемо далі боротися, ми далі будемо атакувати всі їхні ліві бізнеса, всі заправки, ми будемо скандалити, ми будемо показувати, наскільки ця влада брехлива. І який Петя Козел. Як він дурить весь народ. Те, що він убив тепер одним вистрілом двох зайців, я не знаю, хто з ким там говорив, про що говорили. Але ми бачимо, що ми повністю програли. Як це так, що парламент, боячись свого народу, біжить вночі, в дві ночі приймати закони, незакони, приймати бюджет, щось там рішати, вирішувати замість нас? Далі я пам'ятаю добрі слова. Одного чоловіка, який мені сказав, ми будемо йти під апарат президента, коли він буде підписувати закон. Ми ще не знаємо, коли це буде. Так оказується, це ж ми просто знаємо, що Петя підписав зранку. Петя може його теж вночі підписував, як і всі. Я нікого ні в чому не звинувачую, ще раз говорю, але ну... зараз... Ви знаєте, я ще до, тепер, до теперішнього дня не маю пояснення, чому я, тепер теж знаєте, конкретно кому це посилається, ці слова. Чому я просидів у Львові з 10 до 3 дня на заправці? Ми якось не переговорили, не вияснили цю ситуацію, я не знаю, що це таке. Не я сам себе кликав, не я сам їхав. Я зробив так, як ми домовилися. Я приїхав о 10 я сидів на заправці. Я сидів на заправці з хлопцями 5 годин. До шести вечора ніхто нічого не відповів, потім сказали, що ми зустрінемося. але тепер ми ще не бачились. Ну це менше з тим. Без лоха життя плоха. Просто я, закарпатці і громадська організація ДОСТА не рахуємо себе лохами, не дамо себе лохувати. Якщо всю Україну і тих мітингувальників. Борців, які боролися за європейське розмитнення устраює сьогоднішня херня, яка там була підписана Порошенком. Це їхні питання. Ми живемо в прикордонній зоні. Ми будемо їздити далі, тих 5 днів, 3, 5, а там побачимо, хто кого переламає, чи правохоронна система нас, чи ми їх. Може, вони просто потім закриють очі на закарпатців, так як завжди? Але не ганьба всім. Адже Закарпаття це є Україна. Всі нам говорять, що не нам, а я от там дивлюся, всі різні коментарі там, керівники там різні говорять, у нас мирні акції. У Закарпаття радикальніші. Ну так, дорогі друзі, радикальні це коли убили, побили, ще щось. Скажи мені, будь ласка. А де в Закарпатті і як в якому столітті в Закарпатті була немирна акція. Назвіть мені хоч я не побоїще. Назвіть мені хоч, е, хоч одну людину, яка була покалічена. Щось такое, назвіть. Завжди радикалізм проявлявся в момент таких акцій із сторони влади до нас. А це погоріті машини. Забули, так? Да? Викрадення деяких людей? Ну, хто слідкує, той знає. Е, що там ще було в нас? От е, за Ларисою тепер фактично ходить охорона міліцейська, бо прямо йдуть погрози всяких уродів наглих, і ми її постійно додому возимо. Оце є радикалізм сторони влади. Але не у нас. Те, що вся Україна, не Україна, я вибачаюся, е, те, що. Деякі особи, які не хочуть чути, не хочуть із мітингувальників, і з протестувальників, і з борців за доступне розмитнення, не хочуть чути, що люди добрі, треба поміняти трошки роботу свою, а це знайти ліві бізнеса чи нуж, знайти ліві бізнеса тих депутатів, які проти нас голосують, і взяти їх за кадик. Щоб якщо ми прийдемо під Верховну Раду, а та Беркутня і та мусорня не знала, що з нами зробити, бо у нас є куча фактів злочинів сам їх, фактів! А якщо ні, то ми маємо повне право пойти позакривати вплоть до радикальних дій, щоб спокійно можуть горіти і заправки, і ігрові автомати, і крадені е, лісовози, які ліси крадуть, тоді вони б з нами по-другому говорили. Вони б з нами, дорогі друзі, рахувалися. В даному випадку ми бачимо, що ми й далі будемо боротися. З чим? Ви дивіться, як технічна влада зробила. Дали 180 днів для тих людей, хто хоче розмитниці. Це розділ на два. Половину народу відпаде, половину народу впаде духом, бо одних заберуть посліднє, що вони собі взяли, щоб жити далі. Це що за дільош така? Я можу розмитнити, я не буду розмитнити, я буду стояти з тим народом, якого опустили цілком. Я буду з ним стояти, бо це є істинні хлопці і дівчата і громада України, яка буде боротися далі, а не те, козляче стадо, яке побіжить розмитнюватися. Ми вже бачили закон Євро-5. І саме вони тепер кричать: правильно, це якось неправильно до нас. Ми розмитнули, а ви ні. Та хто вас просив баранів іти розмитнювати по Євро 5 по тому дебільному горву тому закону? Обломалися. Це ваші проблеми, а не наші. Зекономити, то теж заробити. Проста теорія життя. Е, Отак. Вот так то. Коротше. Я ще раз підкреслюю, ні проти кого нічого я не маю, кожен має свій вибор. Ми як громадська організація ДОС Закарпаття, йдемо своєю дорогою. Ми маємо кучу роботи. Якщо десь з'явиться ще такі хлопці, як ми, там у Франківську десь, або, я знаю, в будь-якій точки України, ми з радою душу будемо з ними співпрацювати. Ось так. Ну, коротше, якось так. А тому, дорогі друзі, разом сила, долучайтеся. Мій номер телефону 050 372 6143. Номер телефону громадської організації Досад Закарпаття є на нашому офіційному сайті. Я не рахую, різм'я підкреслю. Під, ну, для завершення. Це є не перемога, це є наш програш. Це перемога Петі, бо до виборів. Фактично, Автоєвросила не буде робити ніяких мітінгів, це ще Петєві дуже сильно на руку. Плюс до того, цим законом Петя собі набив електорат, а це старі пенсіонери, які будуть голосувати за нього, бо віддіті він їм набив аж на 65 гривень пенсію більшу нашими руками. А нам молодим треба буде потім з тим розхлюпуватися, над цим просто ніхто не подумав. Так що я рахую, це повний проєраш. Крім того, нам дають скидку, скидку, блядь, на що? На е кредит МВФ, який вони хочуть взяти, чи скидку на газ, чи там скидку. Ну на що скидку нам дають? Нам дають скидку за наші бабки розмитити машину та за що ми воювали? Наше треба було починати. Отак якось. Все добре, не буду мушу забивати груп е, вуха. Я пропадаю до завтрашнього вечора в 9.00 вечором вийду і розкажу ситуацію. От я радий. Закарпаття, молодці, громадська організація ДОСА Закарпаття. Опять вийшла з гордо піднятою головою навіть з тої провальної акції всеукраїнської. Але добре, що ми давали свої вимоги. А це завтра в 9.00. Я розкажу ситуацію по дровах, більш конкретніше е, роз, розмалюю, так, да, розкажу по дровах, а потім вже з понеділка будемо працювати далі. А так як сьогодні йде субота. Якщо не буде якогось екстреного зальотчика, який, случайно нам попадеться, і ми захочемо його розривати, ми в ефір виходити не будемо. На тому гарно дякую. Разом сила, до перемоги. Е. Петя зашугав всіх бляхарів. Та ні, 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 ні. Ні, ні в якому разі. Петя зашугав е, шугаючихся бляхарів, а нормальних пацанів він не зашугав, не треба. Такі, як я, їздять куча і ми їздимо на бляхах, а от блях не відмовимося. І ми пропонуємо, і ми просимо. Дайте нам розмитнення, щоб ми розмитнилися, тому що в натурі не може бути так, щоб ми їздили у нашій державі на чужих номерах. Бо це є повний абсурд. От так. Все. Разом сила. До побачення. Живомо далі.